Вони так хочуть працювати, аж чуби тріщать. Так з'ясовували, чи треба робити перерву. Погодились, що ні, утім все одно раніше четвертої до зали не повернулися. До речі, депутати претендують на головні ролі. Адже основний закон в редакції 2004 року передбачає саме парламентсько-президентську форму правління. За відновлення дії окремих положень нової старої конституції голосує абсолютна більшість. Тепер під законом потрібен підпис президента, публікація в офіційній пресі та скасування близько 80 законодавчих актів, ухвалених з 2010 року. На це дають 5 днів. Ну а потім почнеться найцікавіше – утворення коаліції. Хто добре пам'ятає часи після Помаранчевої революції, швидко пригадають, скільки тривали коаліціади та спікеріади. Ну а прем'єру доведеться почекати. На протязі 60 діб вноситься кандидатура президенту, прем'єр-міністра. А по новій конституції потім прем'єр-міністр призначає, дає подання на призначення міністрів, крім міністра оборони і МЗС. Коли сформовано вже уряд і нове коаліційне об'єднання в Верховній Раді, тоді вже повністю запущений механізм парламентсько-президентської республіки. Щодо дострокових виборів голови держави, то вони відбудуться, але не раніше грудня. Знову ж таки, через конституційні зміни. Якщо ми хочемо, щоб вибори президента пройшли по новій конституції і по новому закону про вибори, раніше у нас не вийде. Тому що максимально швидко, коли ми можемо мати стабільну конституцію, не тимчасову 2004 року, яка має достатньо багато проблем, а стабільну конституцію – це вересень. Вибори президента у нас оголошуються за 3 місяці. Від вересня візьміть 3 місяці – це грудень. Депутатське голосування сьогодні було надшвидким. Не затримались і силовики. Ще зранку під Радою були бочки з багаттям, бійці внутрішніх військ та водомет. Утім, по обіді вони заквапилися і хутко зникли. Можливо, вже дізналися про відставку свого очільника? Наталя Кравченко, Роман Сухан та Едуард Ганишевський. Інформаційна програма «Сабиття».